А ми продовжуємо наш випуск. Українці зустріли літак Військово-повітряних сил України з військовими, яких було звільнено з полону. Особисто поспілкуватися з героями приїхав президент України Петро Порошенко. Зустріч відбулася на Васильківському військовому аеродромі вчора вночі. Глава держави Петро Порошенко привітав звільнених воїнів на українській землі і висловив свою шану та повагу їхньому подвигу. Будемо шукати і знаходити кожного нашого побратима, нікого не залишимо там. Сьогодні впевнений в тому, що цей радісний день, нашу радість поділяють тисячі і тисячі українців, які дивляться нас по телебаченню, які щиро радіють, що нарешті, після довгих днів, тижнів і місяців, ви повернулися додому. Не зламані, не зрадивши, міцно тримаючи бойовий дух. Військовослужбовці з різних підрозділів Збройних сил України та Національної гвардії, батальйону «Миротворець», батальйону «Донбас», інших добровольчих батальйонів та кілька волонтерів, які допомагали військовим, перебували в полоні від кількох тижнів до кількох місяців. Перемовини про звільнення наших військових велися протягом тривалого часу. З аеродрому всіх військових доправили до теплих помешкань. Новорічні та різдвяні свята звільнені герої зможуть зустріти зі своїми рідними та друзями.